2021 році агенція розвитку Миколаєва змогла залучити зовнішні інвестиції та додаткові кошти на реалізацію проєктів розвитку міста на понад 4 889 тисяч гривень. Про це розповіла під час брифінгу виконуюча обов'язки директорки комунальної установи Анна Ганжул. Які ініціативи реалізували цьогоріч і як оцінюють свою роботу, розкажемо далі. У листопаді депутатський корпус міської ради засумнівався у доцільності функціонування агенції розвитку Миколаєва. Мовляв, мета комунальної установи – залучати інвестиції, налагоджувати партнерство з іншими містами України та співпрацювати з донорськими організаціями. Натомість команда агенції пише грантові заявки, здебільшого виграє їх і реалізує в культурному секторі. Наприклад, проводить майстер-класи з гончарства. Згодом про установу вийшов окремий випуск програми «Непрозоро», який зняв блогер Олег Мудрак для YouTube. Пішов фестивалю актуального іскусства Миколаїв Art Week Change, а летом My Art Festival. Тобто агентство розвитку Миколаєва осваиває деньги горожан на проведення тих или иных проєктів или флешмобів, які традиційно займались нормальні, адекватні общественні організації, коїх в місті активних у нас достатньо багато. Делають вони це все від душі, від серця, без денег. Їм треба просто содействовать і допомагати від імені городського совету. Но прийшло агентство розвитку Миколаєва і делає це за деньги. За словами виконуючої обов'язки директорки агенції Анни Ганжул, робота є ефективною та сприяє реальному розвитку міста. Про це кажуть цифри. За рік вдалося залучити понад 4 мільйона гривень. Тоді як з бюджету міста на діяльність організації виділили 1 мільйон 326 тисяч гривень. На кожну одну гривню з міського бюджету агенція розвитку Миколаєва залучила 3 гривні 68 копійок. Завдяки реалізованим проєктам вдалося створити 20 нових робочих місць. Ще серед досягнень – підготовка пакету документів для конкурсу Державного фонду регіонального розвитку, розробка першого в місті двомовного туристичного маршруту «Миколаїв Смарт Роуд» та продуктивні перемовини з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України щодо участі Миколаєва у випуску зелених облігацій. Це дасть змогу місту отримати фінансування для енергозберігаючих проєктів у розмірі понад 12 мільйонів гривень. Ще одна з перемог – це створено ескізний дизайн адресних показчиків та дизайн зупинок громадського транспорту, а саме трамваїв. І вже цього року, я сподіваюся, що ми зможемо презентувати вже вживу ці перші пілотні зупинки. В агенції кажуть, економічний розвиток міста є основним фокусом діяльності установи. Однак не можна забувати й про екологічні, культурні та соціальні проєкти. Разом вони формують імідж міста. У 2021-му значну увагу приділили креативним індустріям. За підтримки донорів реалізували 7 проєктів, 4 з яких профінансував Український культурний фонд. Серед ініціатив – фестиваль актуального мистецтва, проведення аналізу рівня задоволеності культурних потреб миколаївців та івент-розвиток Дому офіцерів флоту. Чи не найбільше пишаються цифровою колекцією художнього музею. Над цим проєктом працюють 2-й рік поспіль. Ми створили класний інтернет-портал з оцифрованими колекціями графіки на українській та англійській мові. І цього року ми продовжили цей проєкт і почали оцифровку колекції порцеляни, яка також в музеї, ну, на той час, коли ми починали, на 80% вона також не була доступна аудиторії. Це все знаходилося в підвалах. В процесі проєкту ми майже 5 місяців провели в підвалах музею, тому що основна колекція знаходилась там. Зараз частина піднята і доступна для аудиторії. Займалися і розвитком освіти дорослих якраз в межах роботи в цьому напрямі і створили гончарну студію «Тач», мета якої – не розважати, а навчати людей гончарному мистецтву і давати їм нову професію. У 2022 році ми плануємо створити такий стратегічний документ – це план розвитку освіти дорослих в місті Миколаїв. І відповідно після розробки даного документа плануємо у 2023 році розробити цільову програму по підтримці неформальної освіти для дорослих. Також протягом року агенція розвитку Миколаєва впроваджувала та підтримувала екологічні ініціативи. Наприклад, створення відеокурсу для школярів про сортування відходів, реалізацію всеукраїнського проєкту «Чисті пляжі разом» та визначення кращої екошколи року у Миколаєві. Більшість з цих проєктів продовжать і у 2022 році. Наталія Засядько, Сергій Каланжов, Олексій Семенуха для МСН.